Влада народу, як жити, куди рухатись і що змінити у своєму місті, можуть вирішити звичайні люди. З'явиться можливість проводити референдуми, громади, які обиратиме населення, отримають частину функцій державних адміністрацій. Усе це стане можливим завдяки діяльності Ради Європи в Україні. Впровадження Україною положень Європейської хартії місцевого самоврядування є однією з вимог ЄС щодо підписання Україною угоди про асоціацію. Зокрема, це стосується прийняття нової концепції реформування місцевого самоврядування. Усі дії уряду спрямовані перш за все на врахування інтересів людей. Це реалізація на практиці принципів регіональної демократії, що є основою Європейської хартії місцевого самоврядування.